Місце народження – Вільнюс, Литва. Громадянство – Канада. Освіта – медична. Професія – журналіст. 1981. Вторгнення радянських військ до Афганістану. Разом з французькою організацією «Лікарі світу» Савік Шустер лікує дітей та простих людей. Він перший знаходить радянських військовополонених у муджахедів. Репортажі Савіка Шустера перекладаються на мови вільного світу. 1982. Окупація лівійськими військами полковника Каддафі Республіки Чад. Разом з лікарями світу Савік Шустер бере участь в організації та будівництві шпиталю для дітей та жінок. В Америці та Європі публікуються його репортажі. 1984. Лікарі світу в Нікарагуа. Повстання індіанців Міскітос проти режиму сандиністів. Савік Шустер висвітлює трагедію індіанців у європейських ЗМІ. 1988. Савік Шустер приходить на Радіо Свобода в Мюнхені. Радянський режим їх глушить. Вони борються за право бути почутими. 1991. Після серпневого путчу Савік Шустер створює Радіо Свобода у Москві. 2001. Прем'єра «Свободи слова» на НТВ. 2004. «Свобода слова» отримує головний приз Російської телеакадемії ТЕФІ, але програму закривають. 2005. Після помаранчевої революції «Свобода слова» в Україні. Дивіться «Свободу слова» у вересні на каналі ICTV. Це програма для вільних людей.